На особых условиях МАУ судится с Мининфраструктуры и с Ryanair из-за потенциальных скидок для ирландского лоукостера. Об этом сообщил президент авиакомпании Юрий Мирошников. МАУ требует компенсировать 20 миллионов гривен убытков и предоставить те же условия для новых контрактов, которые были предложены Ryanair. А также требует признать незаконным меморандум между Мининфраструктуры и Ryanair. Наши интересы под загрозой. І під загрозою вони не внаслідок факту початку польотів Ryanair в Україну, а внаслідок того, яким саме чином, на яких умовах це робиться, і які виключення з правил робляться для цієї однієї авіакомпанії. Те, проти чого ми категорично заперечуємо, це проти створення ось цих самих ефективних, дешевих і технологічних умов, лише для однієї авіакомпанії.